Протягом ночі представники Запорізького загону водолазно-рятувальних робіт Держслужби з питань надзвичайних ситуацій в області транспортували лафет старим річищем Дніпра до місця його підняття на суходіл, що неподалік Студентської Січі. Сьогодні опівдні тягачем за допомогою металевих тросів артефакт почали витягувати з води. Завдовжки він 4 метри 40 сантиметрів, завширшки 2 метри 30 сантиметрів. Вчора під час підйому стало зрозуміло, що це циклопічний лафет, навіть за тими часами він вагою більше тонн на 200. Тому, відповідно, все, що можна було реалізувати, робилося за підтримки МНС, надзвичайників, які дуже добре організовано допомогли археологам, реставраторам. І ми сьогодні вчасно встигли підняти цей лафет, тому що було декілька накладок таких складних. Все робиться зараз такий непростий період, вже практично зима, і залишати цей предмет на місці було небезпечно. Гармата, що стояла на цьому лафеті, стріляла на відстань до 7 кілометрів. Їхня загальна вага – близько 3 тонн. Чавунне ядро важило 400 грамів. Використовувалася для штурму міст, укріплень, фортець. У протистоянні турецьким частинам під час військових кампаній доби гетьмана Івана Мазепи. Розповів керівник гідроархеологічної експедиції Валерій Нефьодов. Це польова гармата. Вона не використовувалася на кораблях, її тільки кораблями перевозили. На той час гармата це було стратегічне артилерійське озброєння, мало надзвичайно велику цінність і використовувалося. Це стратегічний військовий потенціал того часу. Величезний дуб пішов на виготовлення такого лафету, окований залізом. Там велика кількість різних конструктивних залізних саме елементів, і навіть є залишки червоної фарби. Таким чином, в Європі на той час це типово було, що артилерія фарбувалася в червоний колір. Це однозначно часи Мазепи. І от саме сьогодні на Хортиці ми маємо згадати, що Мазепа повз Хортицю через пороги приходив своїми першими флотіліями, які будував на прохання Петра І. Звідси козаки на чолі з гетьманом Мазепою, славним нашим гетьманом, відправлялися на понизя Дніпра і саме там брали фортеці. Артилерія 55-ка. Бог війни. Військовослужбовці Запорізької 55-ї артбригади привітали гідроархеолога Валерія Нефьодова, який служив артилеристом під час антитерористичної операції на сході України. Ми нащадки гармашів, які вміли використовувати ту зброю, яка на той час була. І ми продовжуємо їхні традиції, навчання і всього. А для молодого покоління, яке приходить служити в нашу бригаду, воно показує, що ми не просто так стоїмо, називаємося Запорізька Січ, а є послідовниками і старих запорізьких козаків. З берега Дніпра лафет доправлять до реставраційного ангару, що розташований неподалік. Там артефакт законсервують, а згодом розмістять у відреставрованому музеї історії запорізького козацтва на острові Хортиця. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.